Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! У нас сегодня спецвыпуск, и он завершает 2022 год. Но он необычный, потому что мы будем рассматривать дела, которые можно будет сделать в завершающие дни декабря, то есть 30 и 31 декабря 2022 года. Ну и первые два дня 2023 года. Начнем наш выпуск с агрогороскопа. Первые два дня, это 30 и 31 декабря, это будут пятница и суббота. Здесь будет очень интересный момент. Растущая луна будет находиться в знаке Овен. Причем 30-го, как раз предпоследний день 2022 года, будет переход Луны из первой во вторую фазу. И у нас в этот день, естественно, не будет никаких посевов. Да, практически 31-го, потому что Луна зайдет в знак Телец только вечером. А до этого момента, естественно, тем более, что многие будут готовиться к новогодним праздникам, ничего особого не делая. Хотя многие ждут вечера 31-го. Не для того, чтобы сесть за стол, это само собой разумеется, а для того, чтобы начинать заниматься посевами семян всех вершков. Мы сейчас поговорим более детально, что делать будем 1 и 2. Там мы назовем все вершки, а пока мы будем говорить о 30 и 31. Итак, в эти дни, в дневное время, 31 до 20 часов, никаких посевов, никакой работы с рассадой, не трогаем эти растения. Для цветов и комнатных растений у нас актуальна защита от вредителей и от болезней. Единственное, 31 вечером после 20 часов уже можно и поливать, и подкармливать растения. Ну и можно с рассадой работать, пикировку провести, перевалку рассады, пересадку. Подкормки и поливы мы не проводим днем. 30-го все сутки, а 31-го днем не проводим. В саду напоминаю, что очень важно подкармливать сейчас птичек. Не забывайте об этом. Зеленые операции у нас, растущая луна, не проводим на растениях, но можем вот эти дни собирать урожай. Это актуально для теплых стран. Можно готовить различные заготовки. Это актуально для всех. Но нельзя квасить капусту 30 и 31 до 20 часов вечера. А после 20 часов вечера можно квасить уже капусту, потому что луна будет находиться в знаке Телец. Настойки мы делаем 2 дня и 30 и 31, если есть в этом необходимость. Собираем лекарственные травы для теплых стран, это актуально. Ну а на рыбалку не идем, новогодние праздники, да и бесполезно, потому что в Овне на растущей луне рыба плохо ловится, практически ничего не ловится. Для комнатных овощей будьте внимательны, 30-го только защита от вредителей и от болезней, а вот уже 31-го после 20 часов очень актуальны и поливы, и подкормочки, и посадка рассады. Меня спрашивали, можно ли 31-го вечером. Да, вечером после 20 часов по киевскому времени. Есть часовые пояса в интернете. Наберите вот часовые пояса мира, и вы будете знать по отношению к Киеву, какое у вас время, с какого времени можно начинать важные работы все свои. Вот это у нас было 30-31. И теперь приступаем к двум важным дням, 1 и 2. Это время растущей луны в знаке Телец. Продуктивнейшее время, очень хорошие дни во всех планах, во всех вот и аспектах. Просто золотые дни, когда можно заниматься всеми посевами вершков. Что сюда входит вершки? Это то, что нам дает или плоды, или же цветы, которые дают нам радость своими цветами. Что можно сеять в эти дни на рассаду? Это томаты, сладкий и горький перец, баклажаны, семена капусты, огурцов, цветов. Практически все вершки, зеленушка любая. Вот это можно делать и 1, и 2 все сутки.
Так что есть достаточно времени. И вот теперь вот хороший период для рассады. И пикировка, и пересадка, и перевалка. Все можно работать с рассадой тоже в эти 2 дня. Это у нас воскресенье и понедельник. Для цветов. Кто-то спрашивает, когда уже можно эустому поливать или подкармливать. Не спешите с подкормками, а вот поливы очень хорошее время. И в это время хорошо и пикировку, и пересадку, перевалку именно цветочных растений делать. И рассады тот, кто раньше посеял. Пожалуйста, все эти работы для комнатных растений актуальны и для цветочных растений. Поливы в это время эффективны, подкормки тоже эффективны. Да, мне написали, что в теплых странах 30% это очень мало, или 50%. Да, все зависит от того, где вы находитесь, где вы проживаете. Там, где тепло и вегетация идет хорошо, конечно же, по инструкции все 100% используйте удобрений. А вот где растения сейчас живут в домах, там очень слабо вегетация идет. Поэтому здесь у нас уменьшаем количество подкормочек по отношению к тому, что рекомендует инструкция. Все зависит от местонахождения огородника. Идем дальше. Сад. Конечно же, для теплых стран поливы и подкормки актуальны. А там, где снег, конечно же, кормим птиц. Или же засыпаем снежок возле деревьев. Все зависит от того, где находитесь. Зеленые операции по-прежнему не проводим ни в коем случае. Идет растущая луна, у нас уже сейчас 2-я фаза, скоро полнолуние. Пожалуйста, не трогайте растения. Но в Тельце можно собирать урожай, можно делать различные заготовки. Квасить капусту – прекрасные 2 дня, 1 и 2. Готовить настойки можно, собирать лекарственные травы. А вот рыбалку не планируйте в это время, она будет неуспешной. Для комнатных овощей, напоминаю, поливы, подкормки и посадка рассады. Тот, кто спрашивал, когда уже можно перевалку рассады сделать в большой емкости, делайте в Тельце 1 и 2. Все прекрасно получится. Вот такой у нас агрогороскоп с 30 декабря 2022 по 2 января 2023 года. Переходим к другой рубрике. Эта рубрика у нас называется «Луна для дома, для здоровья». Снова же в этот период 2 дней, завершающих 2022 год и начинающих 2023 год. Приближается Новый год. И вот эти 2 завершающих дня 2022 года и первые 2 дня 2023 года будут находиться в напряженных аспектах ретроградных и Меркурия, и Марса. Очень сложный период. И помните, что Меркурий и Марс, если они ретроградны, то это время... Ну, давайте еще чуть-чуть разберемся, что еще будет, и в конце мы поговорим более точно, что же дает нам ретроградные Меркурий и Марс. Итак, стартует Новый год в период нахождения Луны в знаке Телец. А в трудолюбивом Тельце находится планета Уран. Что это значит? А это значит, что революционный Уран будет продолжать сметать на своем пути все старое, все отжившее, все консервативное. И будет устанавливаться новая эпоха с новыми правилами. Новое время идет свободы, демократии, независимости для человека и для стран. Солнце в новогодние сутки делает позитивный, гармоничный аспект к планете Уран. И это радует. У человечества есть уникальная возможность пойти путем духовного развития, использовать во благо жизни, именно во благо жизни, новые достижения науки и техники. Поэтому, кроме текущих покупок, крупных и дорогостоящих покупок не проводим. Вспомним, что у нас ретроградные и Марс, и Меркурий. Новый 2023 год начнем в кругу семьи, в мире и покое. Даже, кстати, планировать дела на весь 2023 год не стоит, потому что все произойдет, да, наоборот. Об этом позаботится все тот же ретроградный Меркурий и ретроградный Марс. Тихо, спокойно,
проведем Старый год и встретим Новый год. И в трудах встретим уже первые дни. Видите, какие возможности у нас, замечательные возможности потрудиться, закладывая фундамент следующего года, 2023 года. Сделав анализ, что у нас будет происходить с нашей Землей в космосе, и мы понимаем, что у нас никаких начал новых дел, даже планировать не рекомендуется, и не покупаем дорогостоящие покупки. Ну а теперь переходим в дом. А в доме, что очень важно, на что обратить внимание, печка. Печка 30-31, будьте очень внимательны, не только печка, здесь возможны различные проблемы с электропроводкой и так далее, потому что в этот период в Овне всегда очень быстро разжигается огонь и возможны пожары. Будьте внимательны. Это у нас 30 и 31. Теперь подходим к нашему телу, вернее голове. Стричь волосы в этот период в Овне 30-31 не рекомендуется. Ногти тоже не стрижем, не красим волосы. Это будут точно сгоревшие волосы и долго придется восстанавливать. А вот мыть волосы очень хорошо. Конечно же, в такой период, когда Овен руководит всем этим делом энергетическим на Земле, естественно, в этот период баня, сауна отменяется. Это опасно для здоровья. Уход за кожей – это у нас как раз 2 дня выходные в этом плане. Только 31 вечером после 20 часов можно питательные маски наложить. Они будут эффективны. Очистка кожи у нас завершена была, она только на убывающей луне, у нас сейчас растущая луна, не проводим. Очищение организма тоже неэффективно в Овне, и рукоделие тоже не даст никаких результатов хороших. Для теста нужно добавлять чуть-чуть больше жидкости или уменьшать количество муки, иначе оно быстро сохнет и сыплется. Очень сложный период для теста, эти 2 дня. Для стирки, ну, если текущее что-то такое, там срочно надо, но оно только вот очистит от запаха, а качества стирки не будет в Овне. Уборка тоже текущая. Казалось бы, Новый год, надо все это убрать. Чуть-чуть делать это все пораньше, потому что в этот период и уборка, и стирка некачественные. А вот для ремонтных каких-то мелких работ хорошее время. И если погода соответствует, солнышко на улице, ветерок, можно проветривать вещи. Вот эти 2 дня. Но, конечно же, днем 31-го, ближе к вечеру, уже будут сложности в связи с тем, что телец притягивает различные запахи и влагу. Так что делать это днем на солнышке. Ну, а теперь рассмотрим 1 и 2, это воскресенье и понедельник. Что может быть в доме у нас? Может быть дым. В Тельце такое бывает, особенно если циклоны в это время. Будьте внимательны. Для стрижки волос мы сначала рассмотрим 1 января 2023 года. Это нехорошее время для стрижки волос, для стрижки ногтей и покраски волос. Мыть волосы можно, баня, сауна отменяется, пока не используем эти дни. Также уход за кожей, вот прошу обратить внимание, здесь хорошее время в Тельце, очень хорошо впитываются все вот эти питательные вещества, если делать масочки в этот период. Очищение кожи не проводим, очищение организма тоже не проводим. Рукоделие – прекрасный период. Нормально все по рецепту ложите в тесто. Для стирки хорошее время, для уборки хорошее время. А вот для ремонта и проветривания вещей не подходит этот период. И вот сейчас мы рассмотрим дни, когда вот день, вернее понедельник, 2, когда уже можно наконец-то заняться стрижкой волос, можно заниматься, можно стричь ногти, можно красить волосы в этот период. Также можно мыть волосы. А вот у нас баня, сауна, тоже дальше вот этот период, 4 дня мы этим делом не занимаемся. Хотя это, казалось бы, Новый год, можно было бы себе это дело позволить. Будьте добры, внимательны, этот период не подходит. Будет опасно для вашего здоровья. Уход за кожей. Да, хорошее время в Тельце, питательные маски супер.
Ну, а очистка кожи у нас продолжается этот период, когда запрещено, то есть оно неэффективно в этот период. Можно вот очищать организм, можно 2 уже, из 4 дней, вот у нас только 2 января будет хороший день для этого дела. Рукоделие у нас прекрасно продолжается работа. По всем рецептам, если делаете какие-то из теста вкусности, то здесь норма. И стирка, уборка прекрасно пройдут. Единственное, что с ремонтом и проветриванием вещей нужно подождать, пока это отставим в ящик, долгий ящик, но это уже скоро можно будет продолжить эти работы. Чуть более детально поговорим о здоровье и вспомним, что 30-31 декабря 2022 года мы говорили, что нельзя посещать сауну. Давайте разберемся, почему. В дни нахождения Луны в знаке Овен уязвимы голова, а значит кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха, органы обоняния и зубы. Вы понимаете, что центральная нервная система и сосуды головного мозга будут находиться под ударом вот этих энергий и высоких температур сауны. Поэтому мы не используем эти дни для того, чтобы посещать баню-сауну. В дни нахождения Луны в Овне нельзя проводить операции на голове, на любых органах головы. Уязвимы особенно глаза и зубы, головной мозг, носоглотка, практически все органы головы. И в это время могут возникнуть осложнения при вот этих операциях, и особенно при операциях на глазах. Напоминаю, что в этот период обостряются радикулиты, ревматические боли, грыжи позвоночника, артрозы и остеохондрозы. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск, завершающий выпуск 2022 года. Авторы канала Раиса Гриченко, Александр Волик благодарят вас за то, что вы с нами были весь 2022 год. И надеемся, что мы с вами в 2023 году сделаем очень много хороших дел на земле, хороших дел в своей семье, хороших дел в своем саду, на огороде. И обязательно на цветниках будут прекрасные цвести цветочки, разные, самые разные. И будут все радовать нас вот этой своей красотой, дарить вот эту прекрасную гармонию, которая поможет установить мир в наших сердцах. Мира вам еще раз и добра. И пусть эти праздники подарят именно это ощущение. Мы прощаемся с вами всего-навсего до следующего видео, которое уже через несколько дней, естественно, выйдет на нашем канале. Всего доброго вам! Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченко «Дача, сад, город, квіти». Сьогодні у нас останній спецвипуск у 2022 році, і він присвячений нашим справам на останні 2 дні 2022 року та на перші 2 дні нового 2023 року. Отож, розпочнемо. Спочатку розглянемо агрогороскоп з 30 грудня 2022 року до 2 січня 2023 року, час київський. Отож, в п'ятницю і в суботу 30 та 31 грудня 2022 року місяць буде знаходитися в знаці Овен, а це знак вогня. Причому 30-го буде перехід місяця з першої в другу фазу. І в знаці Овен ніяких таких особливих справ з посівами не робимо. Тому 30 і 31 можна буде займатися підготовкою до новорічних свят. І в цей час ми не робимо ніякі посіви і не трогаємо розсаду. Абсолютно нічого не робимо. Тільки 31-го, після 20-ї години вечора,
то можна вже, коли буде місяць в знаці Телець, можна буде займатися посівами всіх вершків. Також після 20-ї години вечора ми працюємо уже з розсадою, після 20-ї години 31-го. Повертаємося до наших справ 30-го і 31-го по іншим справам з рослинами. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний буде захист від шкідників та хвороб. І тільки 31-го після 20-ї години вже можна і поливати, і підживлювати наші рослинки, проводити пікіровку, посадку, перевалку розсади. Це вечір 31-го після 20-ї години. Отож, поливи та підживлення 30-го не проводимо, а ось 31-го після 20-ї години вечора, будь ласка, можна ці роботи вже розпочинати. Для садка, що тут важливо знати? Для тих, хто живе в північній півкулі, це зима, тому будемо годувати пташок, не забувайте про це. А для теплих країн це час не для якихось робот, можемо захищати рослини від хвороб та шкідників. Тільки після 20-ї години вечора 31-го можна вже поливати та підживлювати рослини. Це що стосується нашого саду. Зелені операції, будь ласка, у нас зростаючий місяць, причому вже дивіться, і перехід місяця з першої в другу фазу ні в якому разі не залишайте енергії своєї рослини, не проводимо зелені операції в цей час. Збираємо врожай, так, робимо різні заготівлі. Квасити капусту 30-го не можна, а от з 20-ї години 31-го, коли вже місяць перейде в знак Телець, будь ласка, після 20-ї години можна ввечері зайнятися цією справою, дуже важливою справою. Настій можна готувати і 30-го, і 31-го. Настоянки будь-які, які ви хочете зробити, будь ласка, все буде дуже гарно. Збирати лікарські рослини для теплих країн – дуже гарний час. А от риболовля, краще не виходити на риболовлю в ці дні, буде вона неефективна. Для кімнатних овочів 30-го активно проводимо захист від шкідників і хвороб, а вже 31-го ввечері після 20-ї години проводимо поливи та підживлення наших рослин кімнатних. А для тих, хто овочі вирощує в теплих країнах, теж після 20-ї години, будь ласка, і поливи, і підживлення. Йдемо далі. Неділя та понеділок. Гарний день, дуже гарний і перший день, і другий день Нового року – це знаходження місяця в знаці Телець. Дуже гарний час. Можна сіяти? Давайте ми поговоримо, що можемо сіяти. Насіння помідорів, перцю солодкого та гіркого, баклажанів, насіння капусти, огірків, квітів. Всі вершки. Що таке вершки для тих, хто тільки починає працю на городі? Це те, що дає врожай над землею, а також квіти, які радують нас своєю красою. Тобто всі посіви на розсаду оцих всіх овочів, які дають нам врожай над землею, то ми це можемо робити 1 та 2 січня. З розсадою працюємо всі агроприйоми, які необхідні. Це можна і пікіровку проводити, це можна і пересадку, перевалку і посадку рослин. Це для теплих країн теж актуально. Для квітів поливи та підживлення дуже гарно в цей час проводити. Там, де вже треба пікіровку, проводьте пікіровку, перевалку, пересадку розсади. Всі роботи можна використовувати в цей час. Поливи та підживлення ефективні, дуже ефективні. І зразу ж відповідаю на питання для тих, хто живе в теплих країнах. Вони питають, а чому я кажу 30%, 50%. Так, це для тих, хто
використовує підживлення для своїх рослин в кімнатах. Це північна півкуля, а для південної півкулі зараз підходить всі 100% живлення. Так що використовуйте в теплих країнах якраз саме літо і необхідно ці роботи проводити. Тим більше у вас вже відкритий ґрунт, зараз сонечко, літо. І вегетація дуже гарно йде, так що використовуйте всі 100%. В саду, якщо тепла країна, то там поливи підживлення дуже актуальні, а там, де холодно, годуйте, будь ласка, пташок. Зелені операції не проводимо, але можемо збирати врожай там, де є що збирати. Можемо заготівлі різні робити, можемо квасити капусту, не тільки капуста, а й інші овочі. Можемо готувати настій, можемо збирати лікарські рослини в теплих країнах, а от і в теплих країнах рибу краще не ловити в цей час. Вона не любить на зростаючому місяці ловитися. І кімнатні овочі, для них дуже актуальні поливи та підживлення. А також мене питали, чи можна висаджувати розсаду в цей час. Так, можна вже висаджувати розсаду. Хтось збирається посадити у великі горшки, будь ласка, пересаджуйте, перевалку робіть. Все дуже гарно прийметься і буде гарна здорова рослина, і також буде добрий врожай. Ось такий у нас агрогороскоп. Наступна рубрика «Місяць для будинку», для нашої оселі, а також для здоров'я. З 30 грудня 2022 року по 2 січня 2023 року, час київський. Дуже цікавий період з 30 грудня по 2 січня. 2 дні до завершення 2022 року та 2 дні нового 2023 року. Це як рубіж, як кордон між роками. І ось ці 4 дні будуть знаходитися в напружених аспектах ретроградних Меркурія та Марсу. І цікава дуже ситуація далі. Стартує новий 2023 рік в період знаходження місяця в знаці Телець. Гарний місяць. А в трудязі Тільці знаходиться планета Уран. А це значить, революційний Уран буде продовжувати змітати на своєму шляху все старе, все те, що віджило, все консервативне, і буде встановлювати нові правила нової епохи, нового часу для свободи, для демократії та незалежності як однієї людини, так і держав. А Сонце в новорічну добу буде знаходитися в гармонічному аспекті до планети Уран. І це дуже радує. У людства є гарні шанси, можливості йти шляхом духовного розвитку та використовувати на благо життя, во благо життя, новітні досягнення науки та техніки. Тому в 2 дні до початку Нового року та в перші 2 дні 2023 року не купуємо дорогоцінні товари. Зустріч Нового року найкраще провести в мирі та спокої разом з рідними та близькими. Навіть планувати справи на весь новий 2023 рік, як раніше рекомендувалось, у цей час не рекомендується, бо ретроградні Меркурій та Марс створять такі ситуації, що заплановані так звані успішні плани та проекти зазнають краху. Тому спокійно, гарно проведемо 2022 рік і зустрінемо новий 2023 рік. Зайдемо в наш будинок, в нашу оселю, і що необхідно в цей час знати. Так от, 30-31 тут енергії вогню. Вогняний овен приводить часто до пожеж. Будь ласка, будьте уважні. І електричний струм, і ваші груби, каміни, будьте дуже уважні. Далі йдемо до нашого тіла поближче. Стрижка волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся в ці дні 30-31 не проводиться. А от мити волосся можна ці 2 дні.
Лазню, будь ласка, сауну не організовуйте в цей час, просто душ. Догляд за шкірою не буде ефективний 30-го та 31-го в день, але після 20-ї години ввечері 31-го, будь ласка, всі креми підуть на користь. Очищення шкіри на зростаючий місяць не проводимо. Очищення організму в цей час не проводиться. Рукоділля теж неефективне. Для тіста необхідно додати рідину, чи молоко, чи водичка тепла. Треба пам'ятати, що дуже швидко сохне тісто в цей час. Прання краще не проводити, воно буде неякісне, а поточне прибирання можна провести. Ремонт такий поточний теж можна провести, провітрювати речі можна в цей час, якщо гарна погода. А тепер перейдемо ще до 2 днів, дуже важливих днів, це вже в новому 2023 році. Будь ласка, будьте уважні, груба або камін, або ще щось у вас, те, що у вас дає тепло, тут можливий дим, він може повернутися в будинок, будьте уважні. І зараз хочу звернути увагу на 1 число, 1 січня, тому що у нас будуть різні підходи до справ з нашою головою, вірніше, з нашим волоссям, з нігтями. Так ось дивіться, 1 січня не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. А от мити волосся можна. А от уже і стригти волосся, і стригти нігті, і фарбувати волосся можна вже буде 2-го. Плануйте на 2 січня 2023 року. Не можна організовувати поки що лазню сауну, це дуже недобра справа для вашого здоров'я. І 1-го, і 2-го. Догляд за шкірою дуже гарний час, в тільці дуже гарно працюють всякі маски поживні різні. І очищення шкіри в цей час не проводимо, а очищення організму 1-го не можемо робити, а ось 2-го, будь ласка, можна після свят зробити очищення організму. Рукоділля дуже гарно в цей час 1-го і 2-го. Хочете щось гарне зробити своїми руками, будь ласка, шити, в'язати і так далі, це все можна робити. Для тіста в цей час проблем немає, тут все по рецепту виходить добре. Для прання, добрий час для прання можна використати і для прибирання якраз після святкування. А ось для якогось поточного ремонту невеличкого і великого провітрювання речей в знаці Телець не проводимо. Це неефективний час для цих робіт. Більш детально поговоримо про здоров'я і нагадаємо, що ми говорили, що в цей час, в дні 30-31 грудня, не можна йти в сауну. Чому так? А тому, що в Овні вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблуки, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Тому в цей час краще не ходити в сауну. І не можна проводити операції на голові. Вразливі в цей час очі та зуби, головний мозок, носоглотка та всі інші органи голови. Тому не можна проводити операції на очах. Перенесіть похід до стоматологічної клініки. У цей час відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози, осеохондрози. Тепер ви розумієте, чому треба в цей час просто скасувати похід в сауну. 1 та 2 січня 2023 року місяць буде знаходитися в знаці Телець. А в дні знаходження місяця в знаці Телець дуже вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, вся ендокринна система.
Ось тому теж треба відкласти сауну. Також вразливі язик, нижня щелепа. У цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі та стравоході. І не можна видаляти гланди. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз і тромбофлебіт. Розумієте, знову ж таки, сауна, не можна її в цей час планувати. Загострюється ішемічна хвороба серця. Теж важлива підказка для здоров'я. І особливо вразлива область шиї може бути защемлення нервів та перетискання судин хребцями в області шиї. Ось і завершується наш останній випуск у 2022 році. Автори каналу Раїса Гаряченко та Олександр Волік працювали над цими випусками весь 2022 рік з щирим серцем. Ми ділилися з вами своїм досвідом і дуже радуємося, якщо у вас все успішно виходить і ви успішно використовуєте наш досвід та знання. В новому 2023 році хай щастить вам у всьому. Бажаємо вам миру, тепла, затишку в ваших оселях, затишку у ваших серцях, миру кожному серцю і миру всьому світу. Тільки в мирі можна жити, творити, гарне творити. І хай кожне серце з миром дарить мир нашій прекрасній планеті Земля. Ми прощаємося з вами всього-навсього до наступного випуску на нашому каналі. Почуємося та побачимося вже в наступному 2023 році. Бувайте здорові! На все добре вам!